Може, хто жадає? Ну чого, давайте. Давайте, ходите. Мочите руки. Берите хлеб, берите с берега. Вот так вот, не со средины, чтобы ее не так тёкся. Смердеть двумя руками, вот так. Вот так. Мочите руки скоренько и не пускайте его з рук. Туди-сюди, туди-сюди. Та другую намачивайте руки. Нічого, нічого. Так, так. В руках качай так, щоб його згладити. Що виходить таке, якби підніс туди. Все. Позначить, що це буханка. Нічого, нічого, зловиться. Іди нас. Можна я ще? Ваша маці так само на пательні? А? Ваша маці так само на пательні? Да, да. Ну, як раніше, як не було ще сковородок, так на лопатах. А тепер так воно на сковородах. О. Нічого, що маленько. Нічого. Нічого. Як маленька, так у нас у неї менша сковорода. Так, як маленька, так він ліпше в руках держиться. Так? Так. Поднись вот так вот все это, сгладь ущелу. Вот. Молодца, отлично. Це, мабуть, пироги пече. О, Ну так не сильно робить. так. І он ще потім буде в печі всякий. Дальше платно. І карабати, і цицьки повиростають з боков, і потрескаються. Как запомнить, и где со это сковородки. делали? Следующий. Жадає хто? Ну-ка. Оля, Маленькую булочку. Иди. Не, надо попробовать. Класс, что руки в воду холодную попали. Так. Больше. Ира, еще. Чуть-чуть еще возьми, где маленькая. Все, давай. Мочи ручки. Я його копану. Теперь эту руку мочи, другую. Тую намочи, он будет отставать так. Так. Ну все, неси до сковороды. А мужским рукам дозволено? А можна Мужским рукам можна? та наша пательня попала, можна Можна? Еще. Ну, ще глаза не. дайте снимем исторический момент. Конечно, исторический момент. Лепш, коли сразу возьмется, и он тогда дружнейший, и не будет расписан. Так, хлопець чи ні? Це мало? Мало. Мало? У ваші руки можна більше загребти. Ось я ногу. О, вот так і треба. А тепер що? Мочите руки і скоренько з руки в руку. Быстренько, аби він не успівав потягти. Ой, я ж не то зробив, да? Утежку добавив води. Так. Нечто, оп. Вырисовывается нечто. Все, по ходу до сковороды, пока будете нести, перекидаю рука. Оба. Теперь загладживайте. Намочите руки и ще выровняйте его так. Во. Все. Сейчас я скажу. На 3. А з якого зросту вас маці відшила хліб? Даже не помню, з якого. Пойдя на роботу, скаже, що хліб треба посадити. Мой така була. Як посаджу, так попеку, звісно. Соль вже додають тоді, як м'яшу, не тоді, як закваску. А скільки у солі він такі об'єми роблять? Десятка 3 жмені. Та, яка на угольках стоїть. Не-не-не, сюда. Ну, что желающие еще есть, Настя? Да. Воду і шоколад.
Вот на халяву хлеб посадять. Не бачиш, як сіджає.